Гра «Сокіл», яку ще називають «Жура», це всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра. Вже 11 років її активно впроваджують на Чернігівщині. Про це розповіли у Чернігівському центрі національно-патріотичного виховання, туризму та краєзнавства учнівської молоді. Це і виховання юних наших громадян в дусі патріотизму, любові до нашої країни. Це проводяться і змагання в рамках цієї гри зі стрільби, змагання строю та пісні, маршової пісні в поряд. Це інтелектуальна гра «Відун» в рамках же цієї гри «Сокіл Джура». Проводиться гра «Сокіл Джура» для дітей, ну, як сказати, всіх вікових груп. Це початковий такий, ну, перший, це маленькі дітки з 6 до 10 років, середня група це з 11 до 14 років, і старші дітки це 15-17 років. Гра починається у вересні-жовтні. Школярів приймають у козачата. Закінчується вона літнім таборуванням у наметах. До проведення, значить, підсумкових наметових таборувань ми залучаємо обов'язково громадські організації. Це і обласний стрілецький клуб, товариство сприяння обороні України, це громадська організація, це і родина воїна, учасників антитерористичної операції ООС на сході нашої країни. Також велику допомогу нам надають в проведенні гри «Сокіл Джура» це наш обласний військовий комісаріат, ну і інші громадські організації, громадські і негромадські організації. Два попередні роки традиційному проведенню джури завадив карантин. Низку заходів довелося перевести в онлайн. Зокрема, діти знімали відеоролики, писали історію свого рою в книзі «Звитяг», вправлялися у знаннях із медицини та робили багато іншого.